Видавнича група «Основа» створює простір для професійного вдосконалення педагогів. Ми працюємо для вас вже 15 років. 6 співробітників нас стало більше сотні. Ми починали з випуску журналів для вчителів. Наші проекти сьогодні – це інтернет-магазин методичної літератури, журнали для вчителів, шкільних фахівців, керівників. Дистанційна академія, всеукраїнські та міжнародні інтернет-марафони, електронні книги для вчителів та учительський журнал онлайн. Наш інтернет-магазин для вчителів є найбільшим в Україні. Понад 4 тисячі найменувань. Хітові серії «Мій конспект» для легкого звітування. Усі уроки, докладні розробки з завданнями, впевнений старт для підготовки дітей до школи. Також у нас ви знайдете розробки позакласних заходів, яскраві тематичні плакати та книжки з методичними порадами щодо нової української школи. У передплатній агенції видавничої групи «Основа» 30 журналів для вчителів-предметників, керівників та шкільних спеціалістів. На сторінках унікальні авторські розробки, поради щодо подолання шкільних проблем, цікаві завдання та наукові матеріали. Інтернет-марафон – найбільш масштабна подія для вчителів. 4 рази на рік – у березні, червні, серпні та жовтні, декілька днів поспіль – вебінари від провідних освітян України, досвід іноземних фахівців з освітніх реформ, живе спілкування онлайн та обмін досвідом з колегами. Дистанційна академія – онлайн-курси для підготовки до атестації та підвищення кваліфікації, майстер-класи на актуальні теми, користування цифровими сервісами для створення уроків, можливості комп'ютерних програм та інше. Вебінар від провідних українських та зарубіжних спеціалістів за широким колом питань. Електронні книги для вчителів. Вигідно, зручно, сучасно. Низька ціна. Для електронних книг не потрібен папір. Швидкість. Миттєве отримання, зручність, не займає місця на полицях, екологічність, зберігання лісів, різноманітність для вчителів всіх предметів. Учительський журнал – це скарбничка авторських розробок, докладні конспекти, завдання для учнів, сценарії та методичні поради, які допоможуть легко підготуватися до будь-якого уроку чи заходу. Також ви маєте шанс опублікувати власні матеріали та підвищити свій престиж у професійних колах. Корисні навчальні вебінари від видавничої групи «Основа». В чому користь? Інтернет-марафон видавничої групи «Основа» – безкоштовні вебінари для педагогів. Інтернет-марафон – це цікава інформація, нові ідеї та практики застосування, атмосфера творчості та натхнення, спілкування з експертами та колегами. Як усе починалося? Видавнича група «Основа» започаткувала інтернет-марафон у 2013 році. Ми зрозуміли, що в умовах стрімкого технологічного розвитку педагогам конче потрібна якісна методична інформація для роботи. Першими спікерами стали керівники проєкту і редактори журналів. Рівень технічних можливостей сягав домашнього рівня, а ми й уявити не могли, що амбітна ідея справді виросте до всеукраїнського масштабу. За 5 років ми провели 16 інтернет-марафонів. Ви зустріли та поспілкувалися з цікавими спікерами на 325 вебінарах, а кількість слухачів перевищує 10 тисяч. Як усе відбувається? 4 рази на рік – у березні, червні, серпні та жовтні – упродовж кількох днів творчі вчителі і експерти діляться з вами своїми доробками та знахідками в прямому ефірі. Ви можете долучитися до нашої події онлайн та спілкуватися із спікерами в чаті, або переглядати записи вебінарів на нашому каналі у YouTube. Станьте спікером нашого інтернет-марафону, поділіться з колегами своїми знахідками, отримайте новий досвід та визнання від колег. Чому варто долучитися? Наші вебінари та наші спікери – це самоосвіта, яка дасть змогу змінити все й довкола. Записи всіх вебінарів можна подивитися на нашому каналі YouTube.
Підписуйтесь на нашу сторінку в соціальній мережі Facebook. Замовляйте сертифікат за прослуханий вебінар, паперовий або електронний. Запрошуємо вас зростати разом з нами. Видавнича група «Основа» створює простір для професійного вдосконалення педагогів. Ми працюємо для вас вже 15 років. 6 співробітників нас стало більше сотні. Ми починали з випуску журналів для вчителів. Наші проекти сьогодні – це інтернет-магазин методичної літератури, журнали для вчителів, шкільних фахівців, керівників. Дистанційна академія, всеукраїнські та міжнародні інтернет-марафони, електронні книги для вчителів та учительський журнал онлайн. Наш інтернет-магазин для вчителів є найбільшим в Україні. Понад 4 тисячі найменувань. Хітові серії «Мій конспект» для легкого звітування. Усі уроки, докладні розробки з завданнями, впевнений старт для підготовки дітей до школи. Також у нас ви знайдете розробки позакласних заходів, яскраві тематичні плакати та книжки з методичними порадами щодо нової української школи. У передплатній агенції видавничої групи «Основа» 30 журналів для вчителів-предметників, керівників та шкільних спеціалістів. На сторінках унікальні авторські розробки, поради щодо подолання шкільних проблем, цікаві завдання та наукові матеріали. Інтернет-марафон – найбільш масштабна подія для вчителів. 4 рази на рік – у березні, червні, серпні та жовтні, декілька днів поспіль, вебінари від провідних освітян України, досвід іноземних фахівців з освітніх реформ, живе спілкування онлайн та обмін досвідом з колегами. Дистанційна академія. Онлайн-курси для підготовки до атестації та підвищення кваліфікації. Майстер-класи на актуальні теми. Користування цифровими сервісами для створення уроків, можливості комп'ютерних програм та інше. Вебінар від провідних українських та зарубіжних спеціалістів за широким колом питань. Електронні книги для вчителів. Вигідно, зручно, сучасно. Низька ціна. Для електронних книг не потрібен папір. Швидкість. Миттєве отримання. Зручність. Не займає місця на полицях. Екологічність. Зберігання лісів. Різноманітність для вчителів всіх предметів. Учительський журнал – це скарбничка авторських розробок, докладні конспекти, завдання для учнів, сценарії та методичні поради, які допоможуть легко підготуватися до будь-якого уроку чи заходу. Також ви маєте шанс опублікувати власні матеріали та підвищити свій престиж у професійних колах. Корисні навчальні вебінари від видавничої групи «Основа». В чому користь? Інтернет-марафон видавничої групи «Основа» – безкоштовні вебінари для педагогів. Інтернет-марафон – це цікава інформація, нові ідеї та практики застосування, атмосфера творчості та натхнення, спілкування з експертами та колегами. Як усе починалося? Видавнича група «Основа» започаткувала інтернет-марафон у 2013 році. Ми зрозуміли, що в умовах стрімкого технологічного розвитку педагогам конче потрібна якісна методична інформація для роботи. Першими спікерами стали керівники проєкту і редактори журналів. Рівень технічних можливостей сягав домашнього рівня, а ми й уявити не могли, що амбітна ідея справді виросте до всеукраїнського масштабу. За 5 років ми провели 16 інтернет-марафонів. Ви зустріли та поспілкувалися з цікавими спікерами на 325 вебінарах, а кількість слухачів перевищує 10 тисяч. Як усе відбувається? 4 рази на рік – у березні, червні, серпні та жовтні – упродовж кількох днів творчі вчителі і експерти діляться з вами
Радий вас вітати, шановні колеги. З вами Ісай Віталій Олександрович, учитель української мови і літератури, зарубіжної літератури, початкових класів Миколаївської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 56. Скажіть, будь ласка, чи всім мене добре чути? Поставте відповідно знак плюс, якщо так. Так, зі звуком немає хиб, так? Добре. Так, бачу, чути. Ну що ж, це дуже пропадає, так? Я пропоную тим, у кого пропадає або відео підвисає, перезавантажити, можливо, сторінку, адже інколи технічно може щось не працювати. Ну що ж. Я радий вас сьогодні зустрічати. Для мене це дебют. Я перший раз сьогодні спікером, тому я думаю, що сьогоднішня наша зустріч буде плідною, цікавою. І думаю, надалі, можливо, ми будемо з вами навіть і зустрічатися. Скажіть, будь ласка, шановні колеги, що ви очікуєте від сьогоднішньої нашої зустрічі? Дякую. І так, які у вас очікування, що б ви хотіли під кінець отримати нові знання? Так, дякую, як учні відповідаєте, так? Дійсно, щось дізнатися нове. Наша тема присвячена хмарним технологіям на уроках української мови і літератури. Можливо, ця тема, вона є актуальною, але для деяких, можливо, вже не такою актуальною, не такою новою у сприйнятті інших. Наприклад, ось попередній вебінар, пан Андрій дуже гарно розповідав, мені сподобалось, є бажання далі працювати над технологією 3D, дуже цікаво було. Ну і думаю, сьогодні я поділюсь своїм досвідом щодо використання хмарних технологій на уроках української мови і літератури. Скажіть, будь ласка, чи є у нас викладачі, вчителі дисциплін інших, окрім української мови і літератури? Так, дійсно, хмарні технології можна проводити на так, є математика, фізика, це дуже добре. У нас математично-фізичний тут профіль, хімія, біологія, дуже добре. Ну що ж, під час вебінару я буду ділитися своїм досвідом, як це я використовую. Буду показувати невеликі відеофрагменти, під час яких ми можемо проаналізувати все ж таки, як воно використовується на уроках. Отже, ми можемо розпочинати аналізувати. Над цією темою працюють багато вчителів, наші вчителі-словесники міста Миколаєва також працюють над нею. Наприклад, вчитель української мови і літератури Миколаївського муніципального колегіуму Коваль Тетяна, вона проводила на інтернет-марафоні видавничої групи «Основа» вебінар з цієї теми, висвітлювала свій досвід. Наш методист Цуркан Людмила Вікторівна, методист української мови і літератури Миколаївського науково-методичного центру, вона є керівником групи інформаційно-освітнього середовища на уроках української мови і літератури. Там ми, вчителі-словесники, не тільки теоретично вивчаємо всі хмарні технології, а й практично ділимось своїм досвідом. Сьогодні уявити життя без телефонів, смартфонів, без комп'ютера, взагалі без IT-технологій неможливо. Особливо, якщо ми говоримо про сучасних дітей 21-го століття. Але наша умова, наше завдання, як ми собі ставимо за мету, не бути на рівні із дітьми, відчувати себе комфортно. Тому я хочу вас запитати, шановні колеги, на якому рівні ви є знавцем комп'ютерної техніки?
Я ось пропоную питання, відкрив для обговорення. Рівні запропонував, як і звичайні рівні навчальних досягнень для учнів. На якому рівні ви знавець комп'ютерний? На початковому, середньому, достатньому, високому? Так, бачу, працюють, відповідають. Так, відповідають. Давайте будемо завершувати з вами. І так. Завершуємо. Давайте подивимось. Я публікую, і ви зараз подивитесь, на якому рівні. Дивіться, на початковому у нас всього лише 2%. Це вже добре, так? На середньому рівні зі 161-го, зі 106 учасників вебінару, 26 учасників, так, тобто 24%. Ну, це добре. І найбільший відсоток сягає це на достатньому рівні. Навіть я можу себе віднести до рівня, це достатнього. Тому що на високому рівні, всім доброго дня, хто до нас ще завітав, на достатньому рівні більшість, тому що на високому, як кажуть, це можливо вчителі інформатики, так можуть бути, тому що вони більш обізнані. Це дуже добре. І тому уроки сучасні, звісно, ми знаходимо різні методи для проведення, але виникають такі труднощі, особливо, наприклад, якщо ми говоримо за уроки української літератури, зарубіжної літератури, та взагалі на всіх інших уроках різних дисциплін, виникають труднощі, це коли нам заважають на уроках смартфони, телефони, планшети дітей. Скажіть, будь ласка, чи заважають вам на уроці, я вам опитування скинув, смартфони, телефони дітей? Бачите, йде зараз у нас наполовину практично. Так, ні. Ось. І так, завершуємо. Зі 115 учасників вебінару обрали, зараз я публікую, щоб ви побачили, що 53% сягає, що все ж таки заважають смартфони, телефони, і практично до половини, 46% це не заважають. Ну, дійсно, але як ми педагоги, то маємо з вами обирати ті методи, ті форми роботи, щоб смартфони, телефони не заважали, так, на уроках. І я саме, до речі, з дітьми наголошую, що все ж таки смартфони, щоб лежали на парті, адже ми до них будемо звертатися, їх використовувати під час уроку. Звісно, що весь урок проводити, сидячи за смартфоном і нічого не пишучи у зошиті, ну, це такого не може бути. Наприклад, з української мови, так, коли ми вивчаємо правило, його маємо проаналізувати, це правило, виконавши вправи і завдання, так, тому все ж таки ми маємо все це систематизувати роботу і наголошувати учням, що, і, звісно, і правила. І тому використання, ось я свою думку висловлю, що використання смартфонів, телефонів я підтримую під час уроків. Тобто я дозволяю використовувати, але за інструкціями. Будь-яке завдання, яке ми даємо учням, це має бути, ось, виконувати завдання. Так. Маємо давати з вами інструкції, так? Навіть будь-яку групову роботу, передгруповою роботу ми даємо з вами інструкцію. Тому і коли використовуємо смартфони на уроках, теж даємо інструкції. Ну що ж, переходимо до хмарних технологій. Сервісів, хмарних провайдерів є безліч.
Найпопулярнішими і які є конкурентами, звісно, ви можете навіть мені і назвати, це Microsoft і Google, так? Google Drive. Отже, вони є конкурентами і вони використовуються нами, вчителями. Я сьогодні буду висловлювати думку і ділитися досвідом саме, як ви, можливо, і зрозуміли, це Google. Він більше мені більше подобається, у нього більше можливостей, можливо, хоча у порівнянні з іншим провайдером, то в принципі є і плюси, є і мінуси в даному випадку. Я буду, до речі, і висловлювати в кінці вебінару саме один із сервісів Microsoft. Він, до речі, мною використовується щороку, на уроках української літератури, української мови також, в принципі, і навіть, до речі, в початкових класах. Отже, значить, що до хмарного провайдеру Google, так? Він дає нам багато можливостей. Всі мають смартфони, діти, ви. Звісно, ми зареєстровані в Play Market для того, щоб завантажувати різні ігри, додатки і так далі. І, звісно, ми вже маємо з вами Google диск та й багато інших можливостей. Це Google карта, це Google зображення, це Google новини, Google земля, Google блог, чат, клас, нотатки і так далі. Дуже вони є корисними. І для освітнього процесу це найважливіше, теж є корисними. І ми знаємо, що дуже корисно є те, що ми можемо зберігати інформацію в Google диску. Це дуже таке хороша можливість. І у порівнянні із Microsoft, тут є плюс в тому, що саме в Google Drive у нас 15 гігабайтів. В Microsoft значно менше. І ми знаємо, що нам пам'яті потрібно багато. Да? Ми зберігаємо документи і так далі. І саме головне, що чим корисні саме хмарні сервіси, хмарне зберігання інформації, тим, що ми з будь-якого пристрою, в будь-якому місті, звісно, через мережу інтернет можемо завжди повернутися, завжди користуватися тією інформацією. І найголовніше, я от використовую завжди Google диск, у мене немає такої жодної інформації, яку я зберігаю на персональному комп'ютері. У мене вся інформація розташована в Google диску. Тому що виникало дуже багато випадків, коли комп'ютер ламався, диск, внутрішня пам'ять, все зникало, і дуже важлива інформація пропадала, на жаль, і треба було що відновлювати. І в цьому плюс, що ми завжди можемо повернутися, увійшовши у свій аккаунт Google, і повернути нашу ту інформацію, нею користуватися. Це дуже є корисним. І найголовніше, я використовую збільшений обсяг до 100 гігабайтів. Звісно, це коштовно, але 40 гривень в місяць, на мою думку, це не є дуже багато. І цю суму навіть ми не можемо і відчути у фінансовому плані, якщо ми використовуємо. І тому хмарні технології, які ми використовуємо, вони є взаємопов'язані. Особливо з власного досвіду я ділюся. Це те, що учитель взаємодіє за допомогою хмарних технологій із батьками. Учитель взаємодіє із педагогічним колективом, учитель взаємодіє із дітьми, найголовніше те, що ми зараз аналізуємо і будемо аналізувати. Діти взаємодіють із всім педагогічним колективом, так? Це і сайти школи. Значить, учитель, ну і звісно, взаємодія дитини зі своїми батьками, взаємодія, але не така більше, як учня із учителем.
Тому хмарні технології велику користь несуть у нашій педагогічній, і це дуже нам потрібно, дійсно. І зараз ми почнемо знайомитись з якими ж саме найважливішими хмарними сервісами ми маємо стискатися у своїй педагогічній діяльності. На мою думку, із чого я починаю з вами свою доповідь, це використання блогу. Скажіть, будь ласка, чи у всіх є блог? Так, є блог, є. Чи використовуєте ви його саме для тієї взаємодії між учителем з учням або учителем із педагогічним колективом? Ось, деякі створили, але користуються не завжди. Я окремо вам надавав посилання, якщо ви побачите під відео моїм де-чат, зверху намальоване зображення людини, а праворуч зображення людини є намальований файл зігнутим вверху правого куточку. Там ви можете завантажити і подивитися, які я вам посилання дав. Там я знімав самостійно, як і вмістив у YouTube, як створювати блог, детально розповідав, та інші посилання корисні, до речі, про які, наприклад, сьогодні я не зможу розповісти, але вони цікаві для того, щоб їх використовувати у своїй діяльності. Отже, наш блог. В блозі ми маємо найголовніше – це що? Створити сторінки, якими будуть користуватися ваші учні. Якщо ви вчитель і викладаєте в різних класах, то ми можемо логічно створити з вами різні сторінки. Ось дивіться, я вам пропоную переглянути мій блог. І якщо ви бажаєте, щоб не на фотографії, а подивитися в реальності, я зараз демонструватиму вам свій екран. І так, дивимось. Отже, ось мій блог. Він називається «Ісай Віталій Олександрович». Якщо ви забажаєте, то можете увійти в Google пошуку, ввести «Ісай Віталій Олександрович». Там я зазвичай у перших рядах, ну, тому що, мабуть, ним користуються. Адже, як ви зараз побачите, хто тут є саме... хто може заходити, так? Велику увагу приділяє також і батьківському комітету. Зверніть увагу, тут є сторінка, ну, побачимо, що це режим роботи школи, структура навчального року, розклад уроків, тому що є класний керівник в 3-му В класі, щоденник для учнів та батьків 3-го В класу, окремо ми про це поговоримо, дистанційне навчання української мови та математики в початкових класах, помагатор, хмарка 3-й клас, де учні можуть самостійно разом із батьками вміщувати відеофрагменти, презентації до уроків або іншу інформацію до уроків або інформаційних і виховних годин. Також створена сторінка «Батьківський комітет», ось «Українська мова і література» в 8-му Б-класі, у мене він один, окремо «Помічник» для учнів 8-го Б-класу, пам'ятка учням на уроках літератури, окремо у мене зарубіжна література, ну і так далі, ви побачите. Є висвітлення мого портфоліо, педагогічного досвіду, педради, наради, і окремо навіть створена марка нашої школи, де ми разом із учителями також висвітлюємо свій досвід, а також і тепер надаємо звіти. Всі звіти з виховної, навчальної роботи. Отже, дійсно, так, дистанційне
але треба, щоб він був прив'язаний до сайту школи. Дійсно, у нас на сайті школи всі посилання на сайти вчителів розміщені, і батьки можуть відвідувати. Але як ви почули, що я говорив, що якщо ввести сайт Віталій Олександрович, він з'являється першим у пошуці. І дійсно воно так і є. Я навіть своїм дітям там так кажу, то вони дійсно знаходять навіть зі смартфону він перший. Ну, звісно, не завжди буде першим, тому що якщо ним не користується багато, немає такого багатого, великого масштабу користування. Якщо ви будете багато користуватися, діти будуть своєчасно заходити, то ви будете в першості, як кажуть. І дійсно блог є корисним. І чому він нам необхідний? До речі, доступу до хмарки 3-го В-класу немає. Чому? Тому що я поставив пароль. До речі, ви бачите, вже заходили. Це дуже добре. Чому і батьківський комітет, до речі, під паролем? Як ви вважаєте, чому? Ну, тому що для того, щоб все ж таки інформація була ну, не більш розповсюджена для всіх. Адже на мій блог заходять учні інших класів. Я часто користуюся блогом моїм щодня. Чому щодня? Тому що в мене створена окрема сторінка домашніх завдань для учнів 3 класу. Також там, де в цій рубриці, на цій сторінці домашні завдання, окрім цього, інформації для батьків. Ну, наприклад, у нас завтра буде в школі весняний ярмарок. Про це батькам повідомлено. Окрім того, що учні знають, у щоденниках записали, більш розширено і написано батькам про це. І тому воно, домашнє завдання не під паролем, а ось батьківський комітет, там, до речі, що означає помагатор? Помагатор, там створена ця сторінка для початкових класів. Це допомога учням з будь-якого предмету, з математики, з української мови, з літературного читання, де учні повторюють правила. Там розміщені корисні посилання для різних вправ математичних, української мови, таблиці подані правил і так далі. Можна користуватися скільки завгодно, дійсно. І тому, як дитину не заплутати в даному випадку, і для чого нам потрібен блог? Щоб не заплутати дитину, адже дитині ми маємо повідомляти про те, що у нас є блог, і у вас є можливість відвідувати сторінку, наприклад, «Українська мова і література 8 класи», або «Допомога учням», або «Помагатор». Також обов'язково маємо з вами створити папку з відкритим доступом для учнів. В Google Drive ми можемо з вами створити будь-який документ, папку, презентацію, документ Word в Google і дати доступ відкритий для того, щоб вони мали змогу бачити або редагувати, або коментувати. І саме це нам допомагає в роботі. Ось, наприклад, знову я вам, ну, я пізніше вам відкрию доступ, коли я відкрию сторінку української мови і літератури, і ви побачите, що саме там, на цій сторінці, я вміщую учням 8 класу. Отже, дійсно, щоб не заплутати, ми маємо це робити. Чи є у вашій школі доступний доступ до інтернет для учнів? Дійсно, у мене є, Тетяно, доступ. У мене в класі, у нас в школі планується вже, є плани, вже зустрічалися зі представниками інтернет-мережі, провайдеру, то буде у нас Wi-Fi безкоштовний. У мене в кабінеті окремо роутер стоїть, де учні мого класу початкового, учні, в яких я викладаю 8-9 класів, вони, але він, звісно, під паролем, але я учням даю для того, щоб використовувати, да, у нас Wi-Fi, у нас також буде, дійсно, він, до речі, корисний. Як ви бачите, позаду мене навіть електронна дошка, вона дуже добре допомагає, якраз використовуючи ці хмарні технології, у роботі. Я вам буду показувати, як саме. Отже, робота з Google документом.
Всі знають, які у нас можливості дає Google провайдер саме документів. Це Word і презентація. Як саме я використовую Google Word? Адже я не тільки використовую для того, як ви бачили, щоб діти мали змогу дивитися домашнє завдання. А тепер скажіть, будь ласка, чи потрібно в блозі вміщувати рубрику «Домашнє завдання»? Шановні колеги, чи потрібно... я це все використовую. Так, ні. Не потрібно. Ні. Деякі ні. Отже, цікаво дуже, що деякі не погоджуються. Дійсно, можливо, вас і можна підтримати. Але, наприклад, якщо... чи виникали у вас тоді такі труднощі, що не всі учні, наприклад, присутні, наприклад, під час карантину, при зупиненні навчально-виховного процесу, або коли багато дітей хворіють. Ось, наприклад, зараз в нашому місті, ну, у порівнянні з моїм класом початкових класів, початкового класу або старших класів, більше дітей відсутні, бо хворіють. То поширюється вірус, то більшість дітей тоді мають змогу що? Увійти на мій блог і дивитися домашнє завдання. Адже вони ніколи не видаляються, вони так і залишаються для того, щоб їх потім можна переглядати і виконувати. Тим паче, плюс великий в тому, що саме в домашніх завданнях ми можемо з вами розширено, розширено писати саме. Тому що в класі, в щоденнику у нас лише один рядочок. І вони там пишуть «Сетири сторінка 126-136». І далі, наприклад, повідомлення. Але вони запам'ятали тему повідомлення, але коли вже на наступний день або через два дні сіли робити домашнє завдання, вони забувають, вони звертаються до однокласників, а так вони можуть звернутися до блогу і дивитися домашнє завдання. На блозі ви можете в моєму подивитися, як саме я розписую і як воно використовується. Отже, як я використовую це на уроках? Ось, наприклад, ви зараз бачите на екранах своїх фрагмент уроку української літератури, коли ми аналізували образ Остапа Мандрики і учні писали характеристику. Риси, характеристики характеру Остапа, і, звісно, ми даємо завдання і пояснюємо, як це робити. В даному випадку це було задано конкретно учневі, який робив удома. В класі ми, що це будуть користуватися батьки. Звісно, батьки, як ви знаєте, вони є також головними учасниками навчально-виховного процесу, як ви вже відчуваєте, що вони мають, як кажуть, у всьому доступ відкритий, відкритість має бути батькам у всьому, як кажуть, то Google документ. Дійсно, це Google документ, і ми надаємо доступ. У кого зникло відео, будь ласка, перезавантажте. Отже, я створив документ, він був у мене пустий, надав доступ для редагування і до читання і так далі. Добре, так, зрозумів, ми зараз про це будемо говорити. І діти відповідно вдома відповідали і в класі ми обговорювали. Також само я використовую і робота з Google документом саме в класі під час уроку. Це корисно. І як деякі питають, чи дає, не зникне, якщо вчитель пропонуватиме ось такі вправи. Дійсно, правильно каже пані Поліно. Пані Тетяно, дійсно, до речі, якщо виникають такі проблеми з тими дітьми, які не читають. Ну, є такі діти, які не читають. Ось якщо ми їм дамо завдання ось заповнити характеристику. Да, ну, зразу запитання, а як він відповість, якщо не прочитав? У нього почнеться етап, коли він буде шукати інформацію в інтернеті, адже є доступ уже характеристик тих образів. У нього буде цей етап, коли він буде, як кажуть, користуватися цією інформацією.
Далі ми можемо поступово давати завдання, коли він аналізуватиме той чи інший уривок і даватиме йому свій аналіз. І тому далі поступово ці учні почнуть звертати на уроці на те, що треба читати, і буде корисно. І тим паче, якщо ми створюємо різні, використовуємо хмарні технології, то воно настільки зацікавлює, що останній мій урок, ну, не останній, колись у мене було, що дитина питає, а давайте з вами переглянемо відео і подивимось, що буде у тому творі, про що буде йти мова у наступному творі, який ми будемо аналізувати. Так? Дуже цікаво. Ми знайшли, подивилися, дитину зацікавило настільки, що вона сама собі сказала, що я буду цей твір читати. Так? Також і ми це робимо, коли самі, як кажуть, випереджувально використовуємо, що аналізуємо той твір. Так, це буктрейлери, дійсно, правильно ви говорите, але ми їх вміщуємо куди? В цей же ж блог, де дитина може подивитися, адже не всі можуть собі знайти час, щоб увести, наприклад, і подивитися той чи інший. Дивіться наступний слайд, коли ми в класі вже робили, це композиція твору. Так, вони разом в групах працювали, і, звісно, я давав випереджувальне завдання це, і перш за все, це інформацію, як виконувати. Так? І методи, як це робити, як все ж таки увійти, як дитина в класі може увійти у цей документ, який має відкритий доступ. Ну як? Якщо на дошці електронні вони бачать, а зі смартфонів мають увійти. Перш за все, вони куди входять? У деякий час на уроці. Пошук забирає, дійсно забирає час, але якщо, як на початку говорив, коли ми це використовуємо, як кажуть, правильно, і найголовніше, даємо рекомендації, як це використовувати, так? То, повертаюсь до моєї доповіді, то ми перш за все з вами входимо і використовуємо блог. Учні увійшли в блог, і там зразу ж до уроку є посилання. Отже, і це посилання, як створити, ви зараз побачите. Можливо, дехто вже створював. Коли ми створюємо Google документ, там ви бачите зверху з правого куточку спільний доступ. Натиснувши сюди, з'являється наступне віконечко, на яке ви натискаєте далі отримати посилання для спільного доступу. Після цього ви обираєте, який доступ саме мають вони виконати це, або редагувати, або коментувати, або переглядати. Звісно, на уроці ми обираємо редагувати. І тому далі мають мати аккаунт Google. Не обов'язково, до речі, мають мати аккаунт Google, тому що робота з відкритим документом, відкритим доступом, не потребує Google аккаунту. Звісно, ми лише не зможемо з вами, це на всіх уроках, так. Ну, шановні вчителі, звісно, що всі уроки ми не маємо так проводити, так і використовувати завжди, але якісь моменти маємо використовувати. Далі ми копіюємо зображення і посилання, і скидуємо учням в блог, і вони мають доступ. Можна скидувати, крім блогу, ще на Padlet-дошку, яку я буду коротко згадувати. Отже, презентація, Google презентація. Також корисна, вона схожа на звичайну презентацію, але чим вона корисна? І її я використовую, як перевернути клас. Коли я учням створив слайд, група учнів відповідала за кожен слайд і його опрацьовувала, ну, наприклад, життя і творчість Олександра Довженка. Наприклад, життя Олександра Довженка, творчість Олександра Довженка, Олександр Довженко – кінорежисер, цікаві факти Олександра Довженка. Звісно, вони за посиланням можуть відкритого доступу для редагування виконувати. Але, звісно, це, наприклад, вдома. В класі ми потім повертаємося до цього. Отже, Google презентації також корисні. Але в класі, наприклад, їх я не використовую, тому що це, по-перше, час, але
Вдома це дуже корисно, коли вони групами працюють, і індивідуальне завдання це йде інколи, то в класі потім ми аналізуємо, так, і вивчаємо. Як тоді ви знаєте, хто що робить? Ну, звісно, що деяким я раджу підписувати. Я вам говорив, що я даю конкретно учням або групі, яка відповідає за той чи інший слайд. Тому що не всі, я говорив, ми спробували там говорити про Google аккаунт, але учням говорити на уроках і створювати Google аккаунти це час. Зазвичай, до речі, шановні вчителі, це вчителі інформатики вивчають і створюють. У мене був, як кажуть, час, коли я проводив уроки інформатики навіть в своїй школі, і там великі можливості з ними працювати. Отже, наступне, значить, ментальна карта. Дивіться, я вам даю посилання, і ви бачите ілюстрації. Ось ментальна карта, яку я використовую на уроках української мови, наприклад, 8 клас. Ми завжди до неї можемо повертатися. Ось посилання друге, якщо ви бачите, це саме Google провайдеру. Google провайдеру, значить, але вони англомовні, значить, але ними дуже легко користуватися. Я користуюся оцією першою, це Міндомо, так, ком. І вона вам зразу дає оце перше слово речення. Далі ми будуємо від слова речення компоненти, так? За чим ми можемо аналізувати речення? Це головні члени речення, другорядні члени речення і так далі. Да? От ми 8 клас вивчаємо. І далі ми під компоненти. Є велика можливість в ментальній карті знань, її ще називають, завантажувати відео з YouTube, фотографії, якщо ви бачите. Ми швидесенько подивимося на сторінці української мови літератури, як діти можуть ним користуватися. Створювати їх дуже легко. Пароль швидко відновлюється через мобільний. Дуже цікаві також інтерактивні плакати. Використовую їх. Ви бачите назви, безліч їх. Вони також англомовні. На фотографії ви бачите на ілюстрації. Це Prezi, воно корисно, ви бачите, там багато можливостей навіть обирати собі, яким же ж може бути, наприклад, ось ви бачите, як у формі книжечки, коли ми перегортаємо кожну сторінку. Ви бачите, що це я створив на батьківських зборах, це я використовував, ми працювали, я їм відео корисні і порядок денний вміщений. Воно корисно під час уроку, просто як на уроках літератури, коли ми знайомимося із творчістю письменника і, як кажуть, перегортаємо наступні сторінки і доходимо до аналізу твору. Звісно, ми маємо, шановні вчителі, з вами не забувати, що уроки української літератури у нас контекстуальний аналіз, все ж таки, робота із літературним твором. Це все, що я зараз розповідаю, це фрагменти. Фрагменти уроку, коли ми можемо використовувати. Дійсно, є і платні можливості. Але безкоштовні вони більш полегшені для вчителів і також використовуються. Дуже цікаво, я використовую це QR-коди. Їх можна використовувати на уроках. Діти на смартфонах можуть завантажити через Play Market спеціальну програму і відсканувавши код, вони можуть дати те слово, яке ви закодували. Ось ви бачите посилання.
Дуже легко. Увійшовши за цим посиланням, ви побачите віконечко, в якому ви маєте ввести або речення, або якесь посилання на відео, або ще щось. Ось ви бачите фрагмент завдання. З поданих слів, які вони відсканували, вони мають скласти речення. А далі вони, крім цього, мають розставити розділові знаки і ще з'ясувати, яким саме використовується ускладнювальний компонент. Чи це вставне слово, чи однорідні члени, чи поширене звертання, чи не поширене звертання. Да, це дуже швидко займає часу. І, значить, мені, до речі, шановні Тетяно, подобається Mint, тому що Padlet, значить, воно не дуже, ну, там дуже... Хоча Padlet теж корисно і можна використовувати, але і там є плюси і мінуси, що фотографії, наприклад, у Mint дитина не зможе зразу і побачити, там за посиланням вона заходить. Інколи, які є в інтернеті фотографії, які вміщуються у Mint, вони зможуть побачити. Padlet теж є плюси. Але я користуюся Mint. Ми завжди, до речі, до неї повертаємося, якщо повторюємо правило. І з вами ось можемо побачити, чим же ж корисне. Також питальники на уроках. Питальники наші колеги Світлана Возна, Ірина Табарчук будуть завтра висвітлювати, Світлана Возна буде висвітлювати питання саме Google Forms. Я вам показуватиму сьогодні відеофрагмент, як використовують мої діти питальники Kahoot. Дуже, значить, там, де ви говорите зараз про QR-код, там, да, посилання RU. Але, я думаю, це не зашкодить вам і ніякої інформації ви не розповсюджуєте. Отже, питальники. Дуже корисний Kahoot, але він використовуватиметься лише в класі, тому що вам необхідно буде показувати питання, а учням, увійшовши за спеціальним паролем, давати відповідь. Адже вони питання бачатимуть на екрані, варіанти відповіді на екрані, а відповіді лише за допомогою геометричних фігур, коло, трикутник та різних кольорів давати відповідь. Дуже корисно. Це і літературні диктанти ми можемо використовувати і так далі. Ось Padlet-дошка, про яку ви зазначали, я теж використовую і навіть даю дітям посилання, коли можемо ми повертатися до неї, до Padlet-дошки. Використовувати її можна, реєструватися на неї можна. Ось ви бачите фрагмент, коли ми аналізували Михайла Коцюбинського дорогою ціною. Ось якраз ви бачите ті фрагменти Google документу, яким я давав відкрити доступ для редагування. Вміщується відео, вміщується корисні посилання, вміщується також фільм, який я використовую і надаю. Дитина, шановні колеги, що може завжди повернутися і використовуючи ваш блог і згадати ту чи іншу інформацію. І дуже мені подобається, але це вже не Google провайдер, а Microsoft нам дає свій дошка. Ви окремо можете увійти на неї, зареєструватися, якщо у вас є будь-яка пошта, не обов'язково Microsoft пошта, а навіть інша пошта будь-якого провайдеру, то можете створювати презентації. Дуже корисні вони. Да, вже деякі користуються дуже добре. І ще плюси, що можна, якщо у вас є, ви створили, ну, у вас є конспект уроку електронний, можна навіть оцей конспект завантажити, і своя дошка сама вам спробує створити урок. Ось вам приклад, як я на сайті розмістив урок вивчення аналізу творчості Олександра Петровича Довженка. Діти можуть завжди, там і відео розміщується, ось ви бачите, і цікаві факти, значить, посилання, і ось ви бачите біографічні відео, поспішаємо, вибачте. Отже, і все ж таки я би хотів швидесенько вам, шановні колеги,
не повертається. Шановні колеги, показати фрагменти відео, як я використовую це на уроках. Час уже якраз наближається до кінця нашої зустрічі. Отже, давайте з вами, але, звісно, вони дещо величенькі, але я вам пропоную самостійно пароль, який з'явиться у вас на екрані. Зараз чекаємо. Воно завантажується. Так, ось воно завантажилось самостійно. Можете собі гучність менше зробити, щоб мене було чутно. Отже, перегортати. Будь ласка, давайте я вам задиктую. 139 578. Це ви бачите, зараз використовую я якраз і ведіть, будь ласка, те, що говорив, ні, це капот. Пишіть українською мовою, це капот. Можете імена писати або прізвище. Хто працює в парах, пишіть два прізвища. Для того, щоб було і мене чутно, трошки звук, будь ласка, зменшити. Так, п'ятеро учнів у нас є вже. Можете імена писати. Все, всі, так? І, до речі, розпочинаємо, готові? Будьте уважні. Да, дітям цікаво, до речі, вони завжди питають, навіть початкові класи, до речі, вміють. Найкраще мої учні третього класу завжди питають, а можна, а сьогодні буде капут? А сьогодні буде капут? Це капут, до речі, правильніше. Капут буде? Ось. Це ми повторювали якраз творчість Миколи Васильовича Гоголя і Оноре де Бальзака. Це зарубіжна література. Дивіться, вони на екрані бачать питання, а на смартфоні, зараз ви побачите, знімали смартфон, дивіться, якщо ви придивитесь, то учні лише відповідали. Микола писав свої твори, якою мовою? Російською, українською, російською і українською мовами, чи російською та польською? Так, отже, ви можете перегортати відео, дивитися, як все ж таки, тут 12 питань було, і, до речі, в кінці... Ми четверо відповіли правильно. Російської мови. Все, завершуємо. В кінці цього Kahoot тесту можемо навіть оцінки бачити. Діти заробляють оцінки, до речі, ви відповідно можете ці оцінки вносити за вашим, якщо ви так бажаєте, у журнал, звісно, їх оцінювати. Але методика буває різна. Ще ж під час роботи вона може працювати, навіть якщо вона помилялася під час різні методи і форми ми використовуємо. Давайте подивимося, як швидесенько і для чого я використовую QR-код. Дуже цікаво. Будь ласка. Відсканував? Будь ласка, зачитайте. Дійсно, ось епіграф Пауло Коельо написав, тому давайте ми з вами його запишемо у зошит. До речі, ви зараз бачите, що я використовую свій дошка. В ній я підготував урок. В ній же ж і я підготував. Пауло Коельо написав, тому давайте ми з вами його запишемо у зошит. Отже, отже, ви побачили, і це QR-код фотографію, ви можете, коли оце за цим посиланням увійшли, ви можете завжди що завантажити на як фотографію на комп'ютер, і потім навіть роздрукувати можете учням, повісити на дошку. І буде дуже цікаво, особливо коли ми квести проводимо. Ой, як дітям подобається це, навіть дорослим, повірте, вони цим зацікавлені. А зараз швидесенько. Воно трошки величеньке, це відео, але я би хотів, щоб ви подивилися, як використовують, і це буде останній наш етап сьогоднішньої зустрічі, як використовують Google документ на уроці, зараз там зарубіжну літературу, українську літературу. Перша група складає ознаки нової драми. У вас ось QR-код для того, щоб увійти у Google документ і вписувати. І друга група – періодизація творчості Генріха Ібсена, про якого ми сьогодні знайомилися і ви чули цю періодизацію. Значить, давайте, підходьте, перша група швидесенько відскануй. Так. Ярослав, ти перша група будеш. Будь ласка, відскануй і йди. Бачите, я навіть оце посилання
дав дітям у QR-коді. Тобто тут дуже декілька я використовую. Тут ви побачили свій програм, QR-код, Google документ. Все, заходьте за посилання, я буду вам допомагати. Я пропоную вам перегортати відео, подивитися, особливо трошечки під кінець відео. Ви одні будете тут. Тому що я, на жаль, дивись, ти тут маєш вести кожен зараз рядового. Із вас самостійно гортає відео. Ось тут пишеш текст. Які періоди у нього? Яка мета використання коду? Ну, по-перше, ну що, ми ж їх зацікавлюємо, тому що якщо ми їх не зацікавимо, а якщо будемо використовувати старі методи, давайте з вами, прочитаємо епіграф уроку. А їм же ж треба наштовхнути на те, щоб вони працювали. Особливо, коли велика кількість дітей в класі сидить, то якась дитина одна відсканувала, а всі чекають того моменту, коли ж вони почують той епіграф. Ти можеш йому диктувати, обговорити. Далі, і плюс, воно є корисним, тому що... От зараз ви бачите, вони увійшовши через QR-код, вже починають. Так, ну Анука, що ви да, ви побачили, що дітей мало. Я вам говорив під час доповіді, що так, у нас в школі хворі, і так як цей клас був малесенький у нас, то і в даному випадку сиділо 6 учнів. То працювало, то хоча й бачили все ж таки активність, ну так як ми маємо. Але я бачу, думаю, що ви і так побачите, як вони працюють. Перегорніть, будь ласка, шановні колеги, відео під кінець, і ви побачите, що вони не просто так писали, аби було. Аби просто там попрацювали з телефоном. Вони, ось дивіться, перша група творчість Генріха Ібсена. Поділили на періодизацію. А друга група проаналізувала все ж таки, перша навіть то була група, проаналізувала стару і нову драму. Третій все ж таки, які ознаки нової драми. Ага, бачу вже. І ось, далі вони потім працювали у зошитах. Тобто ми будь-які форми, методи використовуватимемо під час таких видів діяльності різні. Кожен вчитель обиратиме, так? Але вони є корисними. Ви бачите, що діти працювали всі. Але все одно знайдеться в класі, коли якась дитина нам потрібно про таке тільки мріяти. Ну, мріяти, не мріяти, ми завжди можемо використовувати. І останнє, про що ми з вами, я завершую відео, ви можете далі потім повернутися його переглядати. Отже, які плюси і мінуси? Плюси і мінуси. Вже будемо завершувати. Я би хотів зараз, шановна Любов Максименко, якщо ви зараз з нами, я даю відкритий доступ, скидую зараз вам сюди у посилання, у чаті. Я хочу, щоб ви зайшли за цим посиланням, шановна, до кого я тільки що звернувся, це, загубив, Любов Максименко, щоб ви увійшли за цим посиланням і написали, які би ви плюси і мінуси зазначили. І я зараз демонструю екран, і всі ви бачитимете, як працюють зараз наші колеги. Це наше останнє завдання. Так, плюси, бачите, пишуть, активізує роботу. Я бачу, деякі навіть приєдналися, але будьте тоді, я вас таку даю рекомендацію. Ми працюємо з вами не поспішаючи. Дивіться, хто де пише. Я спеціально створив табличку з топчиками і з рядочками, щоб ви мали змогу не заважати один одному писати. Ви бачите, що активізує роботу на уроці, раціональне використання часу, віалізація навчального матеріалу, новизна. Далі, мінуси.
відволікає увагу, не усі учні не дописує поки, немає технічного забезпечення, не всі діти мають сучасні телефони, дійсно, але все одно більшість мають. Але одиниці, я з вами погоджуюсь, все ж таки ще не всі мають. Нема технічної можливості на даний час, не завжди є світло, до речі, правильно, хоч і смішно, але був випадок у нас в понеділок, коли я готувався до виховної години в третьому класі, але, звісно, ви маєте завжди мати два варіанти. Або, коли ви використовуєте гуманні технології на уроках або виховних заходах, або ще інколи такі варіанти, коли ви їх не використовуєте. Отже, ви тільки-но побачили, думаю, ви допишете. Дякую за те, що ви були активними. Ось один із методів ми з вами використали. Ви можете дописати і будь-який час повернутися. Тому, дійсно, ви самі навіть зазначили плюси, такі, що, як я теж зазначаю, що якщо у вас немає монітору, от в класі немає монітору, то все, як ми можемо дитині щось показати? Як ми можемо дитині те саме відео, або ту саму свідочку, або той QR-код, який я хотів на екрані, щоб відсканували, або якусь подорож віртуальну? Інтернет, немає інтернету або Wi-Fi, то діти не зможуть Kahoot використати, адже Kahoot треба через інтернет, щоб кожен відповідав на питання. Отже, тому наше завдання з вами – модернізуватися, стати з вами сучасними вчителями і, найголовніше, бути корисними для учнів, бути корисними також і для батьків. От сьогодні у мене батьківські збори, я підготував їм за допомогою свій презентацію, там містив і корисні відео, і про те, що будемо говорити, і так далі. Отже, ми маємо бути корисними у всьому. І нам допомагатимуть діти. Діти дуже допомагають в цьому, повірте, вони обізнані. Дякую за те, що ви були активними. Можливо, для декого це було не новизною. Я розумію, тому що я над цим теж вже працюю давно. Тому я бажаю вам творчих успіхів, наснаги, віри у себе і віри у дітей. І тоді все буде добре. Всім гарного дня. Я думаю, що якщо ви бажаєте зустрітися окремо поговорити, як створювати блоги, які етапи, як створювати саме документи, куди їх вміщувати, як вміщувати. Про це можна говорити і далі, в інших вебінарах. Ви завжди зі мною можете зв'язатися у Фейсбуці, я вам даю посилання на Фейсбук. Знайти мене теж, в принципі, легко, Ісай Віталій Олександрович. Завжди звертайтеся до мене. Моя пошта, яку я зараз теж вам веду, теж буде, можливо, вам корисна. Якщо якісь треба рекомендації, я завжди готовий допомогти. Ніколи я не відмовляю, тому що якщо ми не будемо допомагати, то бажаю вам продовжувати почати і не зупинятися. Дякую вам. Да, ніколи ми не зупиняємося на тому, над чим ми почали, дійсно. І заходьте у Фейсбук до мене, і на сайті, до речі, ви, можливо, багато чого знайдете корисного. Заходьте, тому що я вам не показав, але заходьте, Ісай Віталій Олександрович, можливо, навіть пишіть коментарі, якщо ви з чимось не погоджуєтесь. Буду завжди радий з вами поспілкуватися. Бажаю вам успіхів. Якраз рівно година і пройшла, на чим ми і домовлялися. Щастить! Thank you.
Дякую вам теж всім натхнення, весняного тепла і затишку. Вже весна ось-ось прийшла, вже сніг розтанув. Да, я обов'язково звернусь до адміністрації з тим, що мені порадили взяти відгул. Так, вже багато відгулів заробив. Всім позитиву вам напишу, позитиву. Дякую. Адміністрація також є учасниками нашого вебінару, вони мене завжди підтримують. До речі, якщо там ще залишаються, ми є учасниками програми проєкту шкільного «Єдиний інформаційний простір». Я є керівник, головуючий, як кажуть, голова, і ми з адміністрацією працюємо, як я на початку говорив, що у нас навіть всі вчителі вже дають звіти за допомогою Google документу, Google Excel, тобто Google таблиці. Все. Всім гарного настрою, до побачення.